Симферополь Людмила. Уважаемая Юлия Владимировна, возможен ли роспуск Рады в связи со сложением полномочий депутатов, провести съезд партии, отозвать списки, в том числе депутатов-запроданцев? Всі ми пам'ятаємо, що в 2007 році, коли партія регіонів почала скуповувати депутатів до кількості в 300, причому скуповувати оптом і в роздріб, просто як шматки м'яса, в той час наша політична сила повстала. І ми на базі Конституції і на базі закону про вибори знайшли вихід, який полягав в тому, щоб скласти 150 мандатів депутатів і таким чином зробити Верховну Раду недієздатною. І як наслідок народився указ президента Ющенка про розпуск Верховної Ради, і тоді, в 2007 році на виборах, знову демократичні сили прийшли більшістю до парламенту. Після того, як таким чином були проведені дострокові вибори, на жаль, парламент без участі наших депутатів змінив ті закони, які передбачали, що депутати можуть таким чином складати мандати. Якщо б сьогодні була така можливість, не сумнівайтеся, щоб ми склали мандати за один день. Але після складання мандатів ще потрібно, щоб президент країни підписав указ про розпуск парламенту. І у вас немає сумнівів, що цей президент ніколи не підпише указ про розпуск парламенту, тому що тушки депутатські – це його надбання, це товар, який він купив. Це, по суті, той ресурс, на який він розраховує в своїй нечесній політиці. І тому, на жаль, сьогодні не існує шляху розпуску парламента через складання 150 депутатських мандатів. Але в той же час існують шляхи дострокових парламентських виборів, якщо об'єднається народ, опір якого буде очевидний для влади, народ, який здатний буде і президенту, і тій більшості, яка сформована в Верховній Раді, показати свою силу, в тому числі, коли ми збираємося біля Верховної Ради, коли ми таким чином хочемо заявити, що в нашому суспільстві є ще сили, які готові протистояти всьому, що сьогодні нищить нашу державу, її незалежність. А з іншого боку, якщо цей народний опір буде поєднаний з опором депутатів в самій Верховній Раді, ми зможемо зробити так, що для Януковича робота цього парламенту вже буде неможливою. І тоді дострокові вибори можливі. І я думаю, що нам потрібно адекватно реагувати на те, що робить Янукович. І взагалі, коли парламент України масово проводить антиукраїнські рішення, причому все це робиться під димові завіси і бійки, які не сумісні з парламентською діяльністю, то очевидно, що мусить пройти дискваліфікація цього парламенту. Ви знаєте, що навіть на футболі, якщо на стадіоні відбуваються такі події, дискваліфіковується стадіон і не дається права більше проводити там футбольні змагання. А парламент України, який себе дискредитував, який проводить рішення, які не сумісні з розвитком незалежної держави, він безумовно мусить піти, і мусить піти якнаймога швидше.